Ще до початку засідання біля будівлі міської ради зібрались полтавці. Вони вимагають змінити керівництво міста. Ми хочемо змінити цю владу геть. Ці старі хабарники, які вже не перший рік при владі, починаючи з Матковської половинки. Це ж не я йому дав це прізвисько, це громада йому дала це прізвисько. З його бандою, Некіпєловим, той же самий Лямін. Гаряче було і в самій будівлі. Перед затвердженням порядку денного голова фракції «Самопоміч» Дмитро Сенчакович вніс пропозицію. Питання про розпуск Полтавського міськвиконкому та зняття трьох заступників міського голови, а це Лямін, Некіпєлов і Бойченко, розглянути першими. Депутати цю пропозицію підтримали. Ще пропозиція. Більше пропозицій до змін порядку денного не було. Депутати перейшли до розгляду питань. Перше – розпуск виконавчого комітету Полтавської міської ради. Виконавчий комітет не підготував останню сесію. Остання сесія, на якій мав розглядатися бюджет, не відбулася. Управління працювали, депутати готувалися. Вважаємо це неефективним здійснення повноважень виконавчого комітету, а саме певними заступниками. Тому пропонуємо розпустити виконавчий комітет для подальших змін в його складі. Проте голосів для розпуску виконкому не вистачило. Перейшли до розгляду наступного питання – зняття трьох профільних заступників міського голови. Особисто фракція, як на особистому рівні, до Ляміна, до Некіпєлова та до Бойченка претензій не мають. Претензії заключаються в основному в тому, що вони не є самостійними. Вони підпорядковуються керівникам команди ВПП Андрію Олексійовичу Матковському та колишнім заступником Михайлу Шевченку. Перед самим голосуванням депутати попросили перерву для ознайомлення. За 30 хвилин засідання продовжилось. Порадившись колегіально, Дмитро Сенчакович прохає повернутись до першого питання щодо розпуску міськвиконкому та повторно проголосувати. За 25, проти 0, утримався 1, голосували 8. Рішення прийнято. Більшістю голосів депутати розпустили виконавчий комітет Полтавської міської ради. З таким же результатом обранці зняли першого заступника міського голови Андрія Ляміна, заступницю з питань освіти Людмилу Бойченко та заступника з питань діяльності виконавчих органів Віталія Некіпєлова, після чого перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Ірина Щербак, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».